А тим часом Служба безпеки України затримала інформаторів-терористів. Ось цих двох жінок. Вони, кажуть, в СБУ працювали в зоні антитерористичної операції, але на ворога. Збирали інформацію про переміщення та місця дислокації військової техніки і особового складу сил АТО. І передавали це все бойовикам. Тепер же затримані у скоєному нібито розкаюються. Дуже іскренно сожалію. Никакого злого умысла не держала. Люди, не поддавайтесь. Граждане Украины, не поддавайтесь ни на какие провокации. ДНР, ЛНР и любите только лишь свою страну по имени Украина. Щирість розкаяння все одно не допоможе втекти від відповідальності, кажуть у Службі безпеки. Затриманим вже повідомлено про підозру у сприянні діяльності терористичної організації. Наразі вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу.